хочеться продлити життя. Тобто для того, щоб знайти вихід, треба кожен день 140 кілометрів туди, 140 кілометрів назад. Це не кожен день, це три рази в тиждень. Але все одно, по 300 кілометрів три рази в тиждень, 1200 кілометрів. Треба їздити в Звенигородку для того, щоб зробити гемодіаліз. Це жахливо. Це жахливо, так. Так, спасибо, ми чули, що ви допомогли. В Олександрії відкриваю там нове відділення, чи ви відкрили. Я обов'язково допоможу, щоб і в Умані воно було відкрито. А скільки до Умані тоді? До Умані 70 кілометрів від нас. Це по прямій трасі, це тут найближче, що можна. Ну так, двічі швидше. Діалізу її добиратися вже дуже важко, тому що тиск. Скільки мамі років? 66. 66, який жах. Оце уявляєте, оце і вся медична реформа. В 66 років людина повинна на гемодіаліз тричі на тиждень, 140 кілометрів туди, 140 назад, для того, щоб а інакше не вижити. Я змінив бюджет, щоб передбачив кошти збільшення на медичне фінансування, щоб гемодіаліз був отут, в Благовіщенську, щоб вам не треба було їздити в Умань чи в Звенигородку, світ за очі, щоб зробити це. Навіть треба було прописатися в Черкаській області. Ми ж не щоб робили гемодіаліз. Родича, да, прописалися. А якщо не прописаний, то не буде? Треба буде, виходить, 200 тисяч в год. Якщо ми з інакшої області. Треба було не просто пришвидшити закупівлі, щоб не закупили швидше. Перше пришвидшення закупівель для гемодіалізу. Друге і ключове. Коли нам розказують про те, про медичну реформу, і беруть, закривають лікарні, і на гемодіаліз треба по 300 кілометрів їздити кожен день. Так ото і вся медична реформа. Брехня, геноцидна реформа. Так, а як уявіть собі, от кожен день чи через день людині їздити стільки? Це ж ужас в такому віці. Чого я й кажу, що моє завдання – вернути лікаря і вернути в райцентр і апаратуру, щоб нікуди не їздили, а тут на місці робили ці гемодіаліз. Я обов'язково допоможу. Передайте своїй мамі вітання і скажіть, що зроблю все, щоб вона якнайшвидше в Умані могла отримувати цей гемодіаліз. Бачиш, що зробили? Що їздять зараз у Звенигородку, щоб отримати допомогу по гемодіалізу в Звенигородці, треба було прописатися в Черкаській області. Від Благовіщенська до Звенигородки 140 кілометрів. 140 туди, 140 назад. Тричі на тиждень треба їздити на цей гемодіаліз. Людині 66 років. От уяви собі тричі на тиждень, по 300 кілометрів у день їздити на гемодіаліз у сусідню область. І вони нам вішають лапшу на вуха, розказують, яка хороша медична реформа. Медична реформа – це щоб отут, на місці отримав цю допомогу. Жінка під 70 років, щоб не їздила тисячі кілометрів на тиждень і не виписувалася із хати. Я вам допоможу і підтримаю, і мамі свої прикажіть. Я розберуся, що там в Умані, за чим затримки цих препаратів для гемодіалізу, щоб вони якнайшвидше, ви кажете, два місяці не можуть купити. Да? Я розберуся і я буквально зараз. А ну телефон мій дайте. Під апарати, все зробили, а апаратів немає. І ще одна жінка з мамою теж з Умані. Тобто ремонт зробили, а апаратури немає, так? Да? А ну давайте я зараз попробую зв'язатися із Уманю і з'ясувати, чому вони досі не зробили, що їх затримує. І я допоможу, щоб якнайшвидше в Умані був гемодіаліз. Апарати там за рахунок бюджету чи фонд якийсь міжнародний я не дає? Знаю. Зараз я все виясню. Мені дуже важливо, щоб ваша мама жила.